Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинок у 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. Під час брифінгу начальник управління транспорту разом із представником перевізників обговорили з журналістами подальшу роботу маршрутних таксі. Серед нагальних питань – GPS-трекери, припинення співпраці із 54-м маршрутом та закупівля муніципального транспорту. Перевізники продовжують встановлювати на транспорті GPS-трекери, за допомогою яких можна буде відслідковувати пересування рухомого складу. Ви знаєте, що начебто був один перевізник, який... Олександр Федорович казав, що один перевізник, який не збирався це запустити, ось, все запустили, відмов немає. На що перевізники одразу відреагували. Ми, як керівники транспортних підприємств, іноді змушені у екстреному порядку резервні машини, а частіше це фірмові машини. Тобто це не залучений транспорт. Залучений транспорт буде весь на 100% облаштований. А ось фірмові машини, які ми періодично перекидаємо в залежності від зміни навантажень з одного маршруту на інший, там GPS-трекерів не буде. Наразі встановлено 430 трекерів, всього потрібно 580. Ті, яких не вистачає, планують встановити протягом 2 тижнів, як і закінчити створення програми, за допомогою якої ці прилади можна буде відстежувати. Не менш гостро питання стоїть із керівництвом 54-го маршруту, яке вирішило розірвати договір із міською владою. Перевізник обґрунтовує це збитковістю підприємства. Якщо перевізник відмовляється, ми будемо думати, що з цим робити. З цим є одна причина – це оголосити новий конкурс. Раз. Це брати перевізника, який захоче по тимчасовим договорам, поки ми відбудеться цей конкурс. А це також не один день. Не треба створювати ні ажіотажу, ні якихось складностей. Ми все одно вирішимо цю проблему. Ми звернемося і до перевізника, і до асоціації. І ми цю проблему вирішимо. Ми вже працюємо у цьому питанні. Також під час брифінгу начальник управління транспорту повідомив про плани міської влади стосовно закупівлі муніципального рухомого складу. Але щоб визначитись, що саме це буде – автобуси чи електротранспорт, потрібен час для підрахунків та розробки оптимальних маршрутів. Наступна зустріч перевізників та чиновників відбудеться 25 липня. Тоді вони обговорять, чи доцільним було підняття вартості проїзду на 1 гривню. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні презентували результати 11-місячного проєкту «Посилення організаційної спроможності центрів надання допомоги учасникам антитерористичної операції». До заходів долучились соціальні заклади міста та 7 районів області. Сергій Коробов – колишній учасник антитерористичної операції. Він один із перших прослухав лекції проєкту та й сам став куратором. Цей проєкт був цікавий тим, що тут якраз юридична підтримка, оскільки, по суті, людина повертається і вона залишається зі своїми проблемами. І все, чому я міг їх навчити, це, скажімо так, подихай, погаси свій гнів. У такому плані. Зараз цей проєкт дав справді серйозну зброю, коли людина може, і це її право. На засіданні круглого столу учасники проєкту обговорили основні напрямки роботи та підбили підсумки своєї діяльності. Такі дві основні лінії – це підвищити правову грамотність самих учасників АТО про те, які у них є права, які у них є пільги, як вони їх можуть відстоювати та підвищення рівня знань і навичок у співробітників соціальних служб, управління соціального захисту, центрів зайнятості, тобто ті, хто безпосередньо з ними працює і ті, хто їм допомагають у вирішенні їх складних питань. У рамках проєкту юридичні консультації отримало 107 учасників антитерористичної операції. Коли вже починався тренінг, ми розпочали розповідати, що є у вас пільги, у членів сім'ї є пільги, у дітей, у діточок, також при вступі, наприклад, до вищих навчальних закладів, вони про це не знали. Потім вже після тренінгу вони залишилися довольними. Чому? Тому що ми ще надавали методичну допомогу, брошури, листівки, куди звертатися з приводу захисту їх прав. Результати засідання і основні проблеми та ідеї, що виникли під час проєкту, затвердили документально. Ось таку резолюцію підписали учасники круглого столу по його завершенню. Текст ще не кінцевий, він буде змінюватися протягом 3 днів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І поки що це все.